Дніпропетровщині ремонтують ділянку дороги Кам'янське-Жемчужне. Її протяжність понад 5 кілометрів. Вона з'єднує старий автошлях Н-31 з новою трасою на Київ. Верхній шар дорожнього конструктиву був відфрезерований на 10 сантиметрів. Потім у нас укладений матеріал з ФОВ, це сріз оброблений в'яжучим. 10 сантиметрів у нас вирівнюючого шару і 5 сантиметрів щебеномастичного матеріалу. Тобто дорожній конструктив у нас буде підцілений. Ділянка, яку нині ремонтують, поблизу каналу Дніпро-Донбас. Дорожники укладуть 12 сантиметрів асфальтобетону та верхній 5-сантиметровий шар. А ще посилять узбіччя та нанесуть розмітку. На даний момент ми укладаємо основу 20 сантиметрів. Це основа називається СФОВ. Укладуємо її двома слоями, щоб хорошо уплотнилась і була рівність хороша. Також ми укладуємо асфальтобетон крупнозернистий. Процентів на 90 вже, в принципі, робота виконана. За словами місцевих, раніше на цьому місці дороги не було. Кажуть, лише напрямок. Коли я тут родився, то тут взагалі ніякого асфальта не було, тільки чорнозем був. От я відсюди, проточу могильок, пішком ходив у школу. Це дуже добре, що робиться, так звертають увагу на село. Траса, да, это хорошо, конечно, что она проходит там, делают ее. Я так думаю, что легче будет людям добираться, ну, мы, по крайней мере, все так надеемся, в город, кому-то на работу, кому-то еще на учебу. Хорошо. Быстро делают. Дорогу оновлюють за президентською програмою «Велике будівництво». Якісні дороги – запорука розвитку Дніпропетровщини – економічного, соціального, культурного. Сучасні та безпечні повинні бути не тільки автошляхи національного значення, а й місцеві дороги з якісним покриттям, дорожньою розміткою та знаками. В області будуємо нові дороги та ремонтуємо ті, які не ремонтувалися десятиліттями. Автошлях Т-04-12 проходить від Кам'янського до села Жемчужне.